Працівники семи рятувально-водолазних підрозділів на Тернопільщині, що знаходяться у Ланівцях, Бережанах, Гусятині, Чорткові, Борщеві, Заліщиках та в Тернополі, вже 3 місяці залишаються без заробітної плати. На друге півріччя цього року рятувально-водолазній службі Тернопільщини не дали ні копійки. В серпні з подання обласної ради службі мали б виділити 560 тисяч. Проте тоді за зміни до обласного бюджету депутати так і не проголосували. Не вистачило голосів. Наразі рятувальникам необхідно мінімум 2 мільйони гривень. Сьогодні в порядку денному сесії обласної ради було питання про затвердження угод про передачу видатків на фінансування програми організації рятування людей на водних об'єктах Тернопільщини. Проте сесія не відбулася через недостатню кількість депутатів. Сьогодні 70 сімей залишилися без хліба. Люди є сім'ї, які мають багато дітей, розумієте? І сьогодні за ту мізерну заробітну плату, яку отримують в середньому 1000-1200 гривень рятувальник, розумієте, водолаз, який ризикуючи своїм життям, часто ризикуючи інших, сьогодні немає на кусок хліба. Розумієте, получається так: звернення про гроші, завтра же є перевірка. Ви розумієте, яка система? Сьогодні я написав, що мені потрібні кошти, завтра вже є перевірка, розумієте? Перевірка звідки? Перевірки різні, і ОБОС, і КРУ, і прокуратура, і фінуправління. Вирішення свого питання чекали від депутатів сьогодні підприємці з Кременця. Люди пікетували під стінами Тернопільської облдержадміністрації та ради проти будівництва на території Кременецького ринку розважального центру. Підприємці бояться, що після реконструкції ринку залишаться без роботи. На сьогоднішній день все, що збудовано на ринку, збудовано за кошти підприємців. І зараз то все хочуть знести. Гарантій юридичних повернення на ринок нам ніхто не дає. У нас в Кременці, в нашому місті, як таких робочих місць немає. Має, щоб нас зараз, ну, щоб ми втратили свої робочі місця на ринку, щоб ми десь пішли інакше заробляти на хліб. Тому і ми тут, а що з вимогами, щоб від нас не забирали нашого хліба. В порядку денному 44-ї сесії Тернопільської обласної ради було і ряд інших важливих питань. Всього 43. На початку засідання близько 10:30 в сесійному залі зареєструвалося 54 депутати. 6 з 7 від нашої України, 1 з 5 від блоку Литвина, 35 з 37 від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», 3 з 17 від Єдиного центру, 1 з 14 від партії регіонів, 7 з 11 від Української народної партії та 1 позафракційний. Впродовж 40 хвилин, під час яких тривали виступи на сесії, зареєстрували ще 4 депутати: 2 від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та 2 від Єдиного центру. Аби сесія відбулася, необхідно мінімум 61 депутат. Відтак голова обласної ради оголосив засідання неправочинним. Після цього слово мали представники фракцій в обласній раді. Я не знаю причин, по яких моя фракція чи фракція, уповноваженим представником якої я є, сьогодні не прийшла на сесію. Мені не повідомлено. Проте я допускаю собі, і деякі члени фракції знали, які питання я сьогодні виношу про українську мову. Де чітко і ясно, я би сказав, висловила б наша позиція стосовно того, що законодавство України дасть поштовх розвитку державної української мови, візьме незалежний захист мови всіх національних вершин. Крім багатьох господарських питань, є питання, які стосуються соціального забезпечення і захисту наших співгромадян, жителів Тернопільської області. Але ця позиція – це відверта брехня, це є відверте обтирання ніг об депутатів і об всю громаду Тернопільської області. Обласна рада повинна залишатися поза політичними процесами, які стосуються Верховної Ради. Обласна рада, в першу чергу, це є той орган, який має дбати про інтереси людей. Не вкладається в голову, як фракції, які фактично є провладними, не приходять і не підтримують рішення, які вкрай необхідні для області. Але з другого боку, тут все зрозуміло. Знаєте, тим хлопцям за Збруча, вони сплять і їм сниться, що вони хочуть піти на позачергові вибори до обласної ради і тут здобути за рахунок фальсифікацій більшість. Сьогодні стоїть питання соціально-економічного характеру. Це питання погашення заборгованості по заробітній платі. Це питання закінчення ремонту доріг, які, до речі, розпочаті. Незатверджений перелік навіть об'єктів на сьогоднішній час. Сьогодні ми б вже мали говорити про формування і контрольні цифри на бюджет 2013 року, а ми, вибачте, не можемо внести зміни до бюджету 2012 року. І ряд інших питань, програма соціально-економічного розвитку. І всі ці питання, які на сьогоднішній день влада блокує, я думаю, це не на її користь.
Але тут саме основне, щоб люди зрозуміли, чи необхідно голосувати і в подальшому за цю владу. Коли ми говоримо про ініціативи, спрямовані на покращення нашого добробуту вже сьогодні, то мене дивує, чому вже півроку не фінансуються дороги, а це питання мало би бути сьогодні розглянуте. Далі. Сьогодні заробітні плати не отримують по 3 місяці, от Шуфранські підтвердить. Сьогодні у нас люди кажуть, групи енциклопедичного словника, що вони вже 3 місяці заробітні плати не бачать. Я думаю, що в принципі мала би відповісти перед не тільки сесією, а взагалі і перед громадськістю відповісти влада. Що вона робить? Чи вона дійсно переживає, турбується за долю Тернопільщини? Чи вона працює суто для того, щоб було аби гірше, і потім вину перекласти на іншого? Але 28 жовтня життя не завершується. І після 28 жовтня депутати будуть так само давати оцінку. Коли відбудеться наступна сесія Тернопільської обласної ради, депутати вирішать на погоджувальній раді.